B-boy. Proud to present. Привіт, український Ютуб, та привіт всім, хто вперше завітав на мій канал. Мене звати Станіслав Грибович, і це рубрика «Реакція». Нещодавно у Франківську відкрився Макдональдс. Йомали в рот! І всі про це говорили, засоби масової інформації, хоча їх зрозуміти можна, це їхня робота. І прості мешканці, це мега подія року. Нагадую, що відео я записую, коли маю час, бо був трішки зайнятий роботою та справами. Да ти лінива хуйло просто! А це і не секрет! І на свій подив, правильно, я побачив, що ці події не присвячено жодного репортажу на Ютубі. Жодного відео. Хоча один відос я знайшов і хочу, щоб ми разом його подивилися, бо це повний треш. Відео називається «Відкриття Макдональдс у Івано-Франківську». Сьогодні все безкоштовно? Ні, не безкоштовно. Канал «Багатодітний тато». Відео вже набрало практично 5 тисяч переглядів. Отже, дивимося, буде весело. Привіт, друзі. Сьогодні визначна подія в житті нашого міста. Відкривається Макдональдс. Визначна подія в житті нашого міста. Напевно, за 30 років незалежності це найкраще, що могло статися. Відкриття Макдональдса. А яка посмішка на обличчі. Ух, є чим гордитися. Скільки років ходили фантазії про те, що він відкриється в приміщенні колишнього молочного кафе? Скільки років ходили фантазії? З самого дитинства, з самого народження, ще коли я в садочок ходив, я мріяв, щоб відкрили Макдональдс в Івано-Франківську. Ну, це була сама найзаповітніша мрія моя. Це фантастика просто. Я тепер на сьомому небі від щастя. Я такий радий. Ви навіть не представляєте, який я радий. Сьогодні я буду фотографувати. Маю замовлення на комерційну зйомку. Ей, Макдональдс! Могли би і мене покликати фоткати, ні? Камон! Камон, плей! Що такое? Але зможу зняти якийсь коротенький ролик про цю подію. Так що, думаю, буде цікаво. Буде цікаво. Я також думаю, що буде цікаво. Канал «Багатодітний тато» знімає з пасічної. Напевно, міст не такий важливий, як відкриття Макдональдсу. Ну, що таке міст? Нафіг він треба, правильно? Та й взагалі, коли він відкриється, ще не зрозуміло. Маємо ще один, то нічого страшного. А ось Макдональдс – це мега подія, просто. Більше ж ніде нема Макдональдсів. Тільки в Івано-Франківську. Ура! От ми на місці. Розташування Макдональдса в торговому центрі «Арсен». Локація, я вам скажу, тут досить цікава. Зараз 8 ранку, звичайно, людей ще не так багато. Практично немає. У 8 ранку біля Макдональдса людей немає. Треба було приходити в 6, в 5, знаєте, як займають черги, там, коли Apple випускає новий телефон, чи Sony, наприклад, продає свою нову приставку PlayStation, чи Microsoft Xbox. Треба було так само біля Макдональдса залишатися на цілу ніч, щоб першим прийти в Макдональдс. Все правильно. Є важливо для міста про те, що близько 100 робочих місць створено в даному відділенні. І я вважаю, що це тільки початок. І я вітаю сьогодні, дуже дякую, що прийняли рішення в такий непростий час інвестувати, вкладати кошти і відкривати Макдональдс в місті Івано-Франківську. Дякую. От мені цікаво, якщо там, наприклад, відкривається десь в Польщі Макдональдс, чи в Іспанії, чи в Італії, в якомусь, ну, в такому містечку під 150-200 тисяч, там приходить мер і розказує, що ура, в нас відкрився Макдональдс, ніфіга собі. Можливо, і приходить. Я можу і помилятися. Замовив щось, якесь капучино. Капучино, Маккафе, Макбургер Кентукі і картопель кафрі. Макбургер Кентукі, єее! Друзі, а ви знаєте якісь картоплю фрі? Я вам покажу. We sit down to eat, and the potato's a bit hot. So I only put a little bit on my fork and I blow till it's cool, just cool, then into the mouth. Nice.
А то можна й додому брати, слухай. Ну, так, бери. Добре, казав, чувак. Слухай, хороша ідея. Діти в мене якраз теж заказували. Ніфіга собі, можна додому їжу брати. Капець технології. Ну, але, напевно, треба було якось з Дімою діалог почати. Дітям, до речі, дуже корисно їсти таку їжу. Бургери, кола, картопля фрі. Ідеально просто. А тепер давайте почитаємо коментарі. Чи мені одному здається, що Мак – це перша ластівка глобалізації? Тобто інші представники різних корпорацій також будуть взаємодіяти з нашим містом-країною. Через 5-7 років, можливо швидше, тут, в Станіславові, зокрема, буде зовсім інше суспільство. Зовсім інше суспільство завдяки Макдональдсу. Є! Звичайно. 100%. В кінці кінців ми обрали прозахідний шлях. Ось такі глобально-локальні думки. Да. Ой, какая ж это все хуйня! Какой смысл? Тише, дядя Джуніор, я больше не могу. Ось таке коротеньке відео. А тепер серйозно. Народ, дивіться, я от не розумію. Скажіть, будь ласка, я оце навіть із друзями обговорював. Є ж Макдональдс у Львові. Відкрився вже і в Тернополі, що Ігор Постовіт навіть знімав. Я на його каналі, можете подивитися це відео. 150 гривень. Номер нашого замовлення 86. Ось, подивись, які технології добрались до Тернополя. Це правда? Це правда, я в шоці. Ажіотаж неймовірний. Тепер, коли вже ти можеш в будь-який момент сісти на будь-який транспорт, який ти захочеш, і поїхати в будь-яку точку України, дивуватися відкриттю так Макдональдса, ну, для мене це дивно. Стоять всі в черзі, серйозно, декілька годин, щоб поїсти картоплю фрі і попробувати бургер Макдональдс, коли це можна зробити в будь-якому іншому місті. Без слів. Реально. Я вважаю, що в місті нашому рідному Івано-Франківську є більш значущі проблеми, які потрібно вирішувати, а не радіти тому, що відкривається Макдональдс, що відкриється якийсь інший заклад і тому подібне. А, і ще, хотів вам відрекомендувати один дуже класний фільм про Макдональдс. Бо багатодітний тато, напевно, і не знає про таке. Фільм «Super Size Me» 2004 року, де чувак харчується Макдональдсом протягом 30 днів. Посилання я залишу в описі під цим відео. За місяць моєї дієти я з'їв 13,5 кілограмів сахара вместе з їх їдою. Це майже полкілограма в день. В довершенні ко всьому я набрав 5,5 кілограмів чистого жиру. Я знаю, що ви скажете. Ви скажете, що ніхто не їсть в Макдональдсі 3 рази в день. Неудивительно, що це произошло з тобою. Но самое ужасное. Многі люди їдять це регулярно. А некоторые даже каждый день. Хоча мій експеримент і був екстремальним, він вовсе не був безумним. І якщо ви захочете мене матеріально підтримати, реквізити я також залишу в описі під цим відео. А у мене на сьогодні все. Чекайте інших реакцій. До зустрічі. Всім пока. Дивіться. Це Макдональдс. Моя дівчина сьогодні замовляла. Між прочим, я використовую ці пакети як сміття. Тобто я скинув сюди сміття всяке. Ще крім того, що в мене було. Тут ще якась коробка. От. Ось це сміття. Тут нічого такого нема. Просто пішов, замовив або поїхав, поїв. Ну, тобто, в чому ажіотаж? Ви мені поясніть, я не розумію. Ви що, живете в якому? Ви в столітті живете? У середніх віках? Де якийсь Микола навчився на коні ставати на задні ноги і все село збіглось дивитися? Чи що, я не розумію. І зараз я це все так починав. І знаєте, що дуже страшно? Що ми от в цьому живемо. Я от постійно про це говорю, і ніхто мене не чує. Всі думають, що я двинувся башкою і просто всіх ненавиджу, сижу, всіх обсираю. Типу, а насправді все хорошо. От там в окошко подивитись, там все хорошо. А у мене щось з башкою, я поїхав, бачите, я людей обзиваю, я
такий злосний, так от всіх не люблю, обзиваю. Ну, а що ми бачимо від того? Що я все-таки правий, що люди дійсно двінуті. Тобто у 2021 році іти толпою цілим містом, подивитись на те, що відкрили Макдональдс, і скажіть, що ви хочете від цього суспільства у майбутньому отримати, якщо вони марять у 21 столітті Макдональдсом? Про що ми тут можемо говорити, якщо люди у 21 столітті марять Макдональдсом? Ціле місто у пробках було, бо вони пішли подивитися на кабіну з буквою М жовтою і поїсти бургера з котлеткою. Людям все, що треба, це поїсти, піти в туалет і сходити в Макдональдс. Типу, ну, от і все. Приїхали. А ви далі собі думаєте, тупий я, не тупий, агресивний, чи здвинувся на голову, чи там, може, у мене якесь щось з настроєм не то. Ну, факти є факти. Люди марять такими речима, і для них це важливо. А я потім ще дивлюсь, що вони всі люблять слухати русський реп, і що їм подобається всяке гамно. Ну, тут нічого нема дивного. Так що, немає більше що сказати на рахунок цього. Немає взагалі. Я просто от емоції виливаю, навіть не розумію до кінця, що говорю, бо передати це нереально, цей шок. Не знаю.